Вітаю! В ефірі програма «Громадська приймальня», в якій ми обговорюємо актуальні проблеми сьогодення. 27 липня о 18 годині завершилася подача заяв до вищих навчальних закладів, у ході якої, за словами заступника міністра освіти українські виші прийняли понад 2 мільйони заяв від 584 тисяч абітурієнтів. Про те, як відбувався прийом заяви документів та які перші результати вступної кампанії 2016 у нашій області, говоритимемо сьогодні з гостями студії. А це Григорій Таргонський, начальник управління освіти і науки обласної державної адміністрації, Віктор Мушинський, ректор Національного університету водного та природокористування, та Клавдія Джеджера, заступник голови приймальної комісії Рівненського державного гуманітарного університету. Вітаю вас, панове. Вітаю. Я нагадаю нашим глядачам, що громадська приймальня транслюється лише у прямому ефірі, тому ви можете долучитися до розмови. Ваші запитання до гостей студії приймають за телефоном, який уже працює, його номер 230016. Отож, щороку правила прийому до вищих навчальних закладів змінюються або вдосконалюються, якщо можна так сказати. Які новації цієї вступної кампанії, пане Григорію, до вас запитання? Ну, якщо говорити про цьогорічну вступну кампанію, то в першу чергу варто зазначити, що ті, хто складали іспити зовнішнього незалежного оцінювання, мали можливість вступати тільки виключно в електронному форматі. Якщо в минулому році ми пам'ятаємо, що можна було в електронному форматі подавати документи і паперову, то сьогодні тільки в електронному. В минулому році близько 40% абітурієнтів скористалися можливістю електронного вступу. Ну, а сьогодні перевели всіх. Очевидно, що це найбільша така от інновація, яка була пов'язана, власне, з процедурою вступу. Ну, якщо не говорити про те, що вдосконалено перелік спеціальностей було в цьому році, змінено і затверджено єдиний перелік галузей спеціальностей, абітурієнтів була можливість ширшого вибору траєкторії своєї освітньої політики. Ну, ви сказали, що цього року лише в електронному вигляді приймалися заяви, але натомість була інформація і була така можливість усім, хто не довіряв системі або боявся, що його дані не будуть внесені правильно у цей реєстр абітурієнтів, все-таки зверталися до приймальних комісій, які працювали і особисто вже вносили разом з працівниками приймальних комісій свої дані. Пані Клавдія, чи багато звернулося таких людей, принаймні до вас у університет, які боялися і не довіряли у цій електронній системі? Так, ви знаєте, такі люди були, і вони ще, мабуть, залишаться і в наступному році, тому що, власне, по-перше, вони боялися самі подати такі заяви, оскільки не почували себе достатньо підготовленими для електронної подачі заяв. А ще друга категорія була таких, які просто не мали доступу до інтернету. Третя категорія – просто хотіли побачити на власні очі, яким є наш університет, поспілкуватися з нами. І, відповідно, передбачаючи це, а також пізніше вже і лист міністерства був відповідний щодо рекомендації до створення консультаційного центру. Ми такий центр мали, ми його підготували, і понад 300 вступників звернулися до нас із проханням допомогти їм подати заяви в електронному вигляді. Ну, найбільше і найпрестижніше вважається у нашому регіоні – це Національний університет водного господарства та природокористування. Я вже виправилася. Я б хотіла запитати вас, пане Вікторе, чи зверталися от саме абітурієнти до вас із такою нагодою, що хотіли б дізнатися більше про спеціалізації, більше про якісь профілі і нахили, які можна здобувати у вашому університеті? І чи дійсно отака консультація на місці була, коли визначалися абітурієнти саме зі спеціальністю? Ви знаєте, що абітурієнт дуже швидко еволюціонує. Цього року у нас були випадки, коли нам задали такі питання, наприклад, а скажіть мені, будь ласка, який силабус у вашому університеті? Подайте, будь ласка, всі дисципліни, які я буду слухати на першому курсі, бо, може, мені це не цікаво. Це приводить шок, бо ми, як правило, не готові до такого рівня спілкування, і будьмо готові, що буде ще й далі більш просунуті будуть наші вступники, і ми цьому тільки радіємо, бо ми, власне, і працюємо для того, щоб такі люди приходили до нас. А щодо звернень і щодо бажання щось там познайомитись з університетом, я хочу сказати, що безумовно таких звернень було дуже багато, я сказав би, навіть більше, ніж 300, набагато більше. І не тільки через те, що є проблеми з
скажімо так, із електронною подачею, хоча вона не стільки пов'язана з проблемами доступу до інтернету, скільки самою базою, яка висла декілька днів повністю і зовсім не працювала. Треба сказати, що ну, відпрацьовуємо цю систему, відпрацьовуємо на рівні держави, але є на чому працювати, тому що це ми були в ступорі декілька днів, не тільки ми, а всі університети, я думаю, всі погодяться з цим. Але це проблеми росту. В цілому система була позитивна, студенти позитивно сприймають, і абітурієнти, і впевнені майбутні студенти. І вони справді націлені на результат. Тобто вони в значній мірі, їх цікавить, що буде з ними після того, як вони вступлять і закінчать. Ну от вже сказали представники вищих навчальних закладів, що система зависала. Так би мовити, знаєте про це і ви. Але чи могли ви моніторити в онлайн-режимі, що відбувається? Яка активність абітурієнтів, як подають заяви? І коли дійсно була пікова активність? На початку чи наприкінці? Тому що кожного року, якщо можна так сказати, моніториться інформація ця, то є сплеск такий на початку і наприкінці періоду подачі. Коли цьогоріч розпочалась вступна кампанія, то, очевидно, всі захотіли в перші дні подати максимум заяв. І це призвело до того, що система не витримала. Як кажуть, в народі система лягла. І були реально проблеми, які призвели до того, що Міністерство освіти пішло на безпрецедентний крок. І в один із днів, якщо не помиляюсь, це був четвер, в понеділок стартувала вступна кампанія. В четвер з 16 до 19 години було офіційно оголошено про призупинення роботи цієї системи. І були внесені технічні правки відповідно до системи. Після того вже більше нарікань і зауважень не було. Тому що ми дійсно моніторили, дійсно на початку, на перших днях було дуже багато звернень, що робить. Нам вдалося спільно із приймальними комісіями вищих навчальних закладів заспокоїти нашу громадськість і батьків, і абітурієнтів про те, що треба мати терпіння і все буде гаразд. Адже давайте ми повернемось до того, як це було декілька років назад, що якщо дитина хоче поступити, їй треба було їхати, бути в приймальній комісії, а якщо це в різні можна подати міста, переїхати, це фінансові видатки і так далі. Ми говоримо про те, що набравшись терпіння, ми в режимі онлайн зможемо цю процедуру провести. І завдяки тим змінам, які були внесені в процесі, на сьогоднішній день ми вийшли на фінішну пряму, коли вже більше збоїв не було, і система виконала свою головну і функцію, вона спрацювала на відміну. Якщо Григорій Миколаївич дозволить два слова доповнити його, дуже правильно він скаже, я абсолютно згідний. І нам довелося для того, щоб підтримати систему в робочому стані, щоб люди могли підійти. У нас стояло 35 комп'ютерів робочих для того, щоб можна було допомогти людям внести в базу, бо це якось там працювало краще. І, ну, але слава Богу. І окрім того, я в доповнення також добавлю, що всі вищі навчальні заклади реально створили додаткові консультаційні пункти саме для тих, хто не був впевнений або хто не довіряв. Ну, в силу, знаєте, різних, буває релігійних навіть переконань, тому що є, очевидно, десь сім'ї, в яких там ну, не дозволяють працювати дітям з комп'ютером і так далі. Тобто всі різні випадки є. А для таких було передбачено, що вони можуть звернутися, їм допоможуть, але це все одно не була, не був прийом в паперовому форматі документів. Це була допомога просто в режимі онлайн подати їх. Консультативно. Да. Ну, уже така добра традиція складається у вищих навчальних закладів. Вони полюють за розумними абітурієнтами або за розумними випускниками шкіл. Чи можете ви сказати, уже якийсь є рейтинг, скільки заяв подано від дітей, які от дійсно підтвердили своє реноме як медалісти чи учасники олімпіад, які прийшли до вас у ваші вищі навчальні заклади? Пані Клавдія, є у вас такі показники? Ну, зарано говорити вже про підведення підсумків, оскільки ми зараз тільки опрацьовуємо таку інформацію, можемо дати тільки загальні цифри, що у нас зараз є. Ми ще продовжуємо набір на заочну форму навчання абітурієнтів, і тому остаточних ще підсумків і немає. Але разом з тим, якщо зважити, ми побоювалися, як буде цього року, що відбудеться, але ми побачили, що ми не тільки відстаємо, але й перевищуємо ті показники, які були минулого року. Так, наприклад, якщо минулого року ми прийняли трохи більше, ніж 13 тисяч заявок,
заяв. До цього року їх кількість перевищує вже 14 тисяч. Відповідно, ще не все завершено. Я думаю, що ця цифра ще буде зростати. Ще в нас 3 дні в запасі є. Стосовно обдарованої молоді, ми можемо сказати те, що до нас звертається дуже багато спортсменів, оскільки у нас є цікаві для них спеціальності, відкрита фізична культура і спорт, у нас є середня освіта фізична культура, зараз це називається так, а також фізична реабілітація. І спортсменів, які є чемпіонами Європи, чемпіонами світу, є кандидатами або майстрами спорту, дуже багато. Крім того, до нас звертаються і ті, які є переможцями і в всеукраїнської та міжнародної олімпіад. Ми ведемо таку статистику, відповідно, ми сподіваємося, що це якраз той золотий фонд наших студентів, які будуть у нас навчатися вже з цього року. Пане Вікторе, я знаю, що дуже багато медалістів і дуже багато учасників предметних олімпіад йдуть і до вас у університет. Які достойні студенти майбутні прийшли сьогодні до вас? Дуже багато, в тому числі спортсмени, в тому числі переможці всеукраїнських олімпіад, конкурсів, манівці і традиційно технічні студенти, перепрошую, абітурієнти, які колишні школярі, які добре себе зарекомендували в точних науках, вони, як правило, йдуть до нас. І це дуже добре. Щодо кількісних показників, я згідний з пані Клавдією, що нам ще рано підводити підсумки, звичайно, тому що треба дочекатись подачі оригіналів, але загальна подача – це теж показники, і ми можемо про них говорити. І ми з радістю можемо сказати, що по всій Західній Україні, крім Львівської області, Рівненський національний університет водного господарства на першому місці. Це вперше за ці останні роки, і ми дуже цього тішимося. Основне поле бою зараз – це, звичайно, день на форумах бакалаврат. І там ми маємо 9 тисяч заяв, це перше місце по Західній Україні. Якщо говорити про престижність професії, престижність спеціалізації і напрямків, то все-таки, як би там не говорили про те, що дуже багато юристів, дуже багато менеджерів, економістів нині є на ринку праці, які не затребувані, які популярні і зараз, і на сьогоднішній день спеціалізації і в РТГУ, і в НОВГПУ? Дякую. Але я хотіла би зазначити, що до нас подано близько 11 тисяч заяв на бакалаврат. На сьогодні це 10 700 заяв. Так що ми не відстаємо від вас. Так. Це як рахувати. Так, тобто ми на рівні, але кожна із наших закладів займає свою нішу. Певно. Так що тут, і відповідно я хотіла би повернутися до наших спеціальностей, які є популярними. І вони є традиційно популярними, оскільки ми той заклад, який має 75 років досвіду підготовки педагогічних працівників. Отже, це дошкільна освіта, це педагогічна освіта, психологія, фізкультура і спорт, там 50 осіб на місце конкурс. І ми можемо назвати ще і інші спеціальності, на які також у нас є достатньо великий конкурс на сьогодні. Це, наприклад, іноземна філологія, психологія і багато інших спеціальностей. Відповідно, ми чекаємо, що і впевнені в тому, що всі державні місця ми закриємо, і також будуть бажаючі вчитися у нас на платній основі. А які найпопулярніші спеціалізації? Традиційно наші спеціальності – це будівництво, гідротехнічне будівництво, IT-спеціальності. Менеджмент цього року здивував, до речі, сюрприз зробив нам маркетинг, який цього року вистрілив неочікувано для нас, бо ми для цього працювали, звичайно, але ми не очікували такого результату. Звичайно, наші класичні спеціальності, пов'язані з екологією, з агрохімічними спрямуваннями. Ну так, природничі і технічні. Чому я запитала про популярні спеціальності? Я вже не кажу про право і здоров'я людини, це поза конкуренцією. Чому я запитала про популярні спеціальності і напрямки? Тому що багато говорилося про те, що студенти, абітурієнти, які навчалися добре у школі, які мають там гарні показники, результати ЗНО і хороший бал сертифіката, вони
не потрапляють на бюджетну форму навчання, оскільки є багато пільговиків. Цього року було сказано, що лише 4 категорії буде пільгових, які матимуть на позачергове або першочерговий вступ до вищих навчальних закладів. Впродовж вступної кампанії їх кількість змінилася. Чому це відбулося? В зв'язку з чимось така новація, що з 4 стало 12 категорій, які підлягали такому от преференціям таким. Ну, якщо говорити про пільгові категорії, то дійсно в цьому році, по суті, пільги зняті. І результати зовнішнього незалежного оцінювання, результати навчальної діяльності будуть слугувати тим, щоб діти були зараховані. Тому я з вами абсолютно не погоджуюсь з тим, що пільгових категорій буде багато і вони займуть левову частку в кількості тих студентів, які будуть зараховані на державну форму навчання. Тобто на сьогоднішній день усі рівні в своєму праві? Переважно. Да. Переважно так. Гаразд. А хто ж все-таки має якісь першочергові або право на все-таки якісь от преференції? Лише учасники предметних олімпіад, чи все-таки і діти, сироти, які постраждали, батьки, яких загинули під час АТО, діти-інваліди? За ким залишається отаке от право? Ну, є певний перелік пільговиків, які залишились. Це учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, які потерпіли внаслідок Чорнобильської катастрофи. Особи, які стали інвалідами внаслідок поранення коліс, контузії чи інших ушкоджень під час Революції Гідності. Інвалідів війни, відповідно. Тобто є певний перелік осіб, які мають право на пільговий ступ. Демобілізовані. Да. Так. Але їх досить не велика. Не так багато. Да. Гаразд. Власне, цього року іще є одна новація, тобто не вуз, вищий навчальний заклад для абітурієнта, а абітурієнт для вищого навчального закладу. Тобто, скільки буде пропозиції, який буде попит, така і буде пропозиція державних місць. Така буде і квотність. Яка ситуація от Національного університету водного господарства і продукту? Така, скільки буде? Як ви сказали, скільки буде, який буде рейтинг, яка буде пріоритетність в межах України, такі будуть наші результати. Гаразд. Загалом, якщо в абсолютних цифрах можна сказати, яка це кількість? От, наприклад, на 30 осіб група, скільки буде, за може бути прогнозними, я акцентую увагу, що це прогнозні розрахунки, оскільки ми не можемо зараз оперувати конкретними цифрами. Це десь порядка 25-30% плюс. Угу. До попереднього року. До попереднього року. Я зрозуміла. Багато було сказано про те, що вищі навчальні заклади з огляду на інфляцію і на курс долара, до якого прив'язуються усі, і індексацію усіх видатків, можуть змінити плату за навчання на контрактній формі. Так? Чи суттєво змінили цифри у Національному водному університеті і чи змінилися в РДГУ показники на платну форму навчання? Прошу. Дякую. Ми багато думали, працювали над тим, які ціни встановити, яку вартість за навчання встановити цього року. І зважаючи на те, що статки наших вступників не такі високі, ми змінили їх... Вступників взагалі, мабуть, не високі, це їхніх батьків. Ну, я маю на увазі, безумовно, наших батьків. Ми змінили наші ціни не суттєво. І практично, коли ви подивитесь на сайті наказ про вартість навчання, то ви побачите, що, в принципі, це різниця порядка на бакалаврат, я маю на увазі, порядка від 500 до 1000-1500 гривень. Це небагато. Що стосується спеціаліста, то порівняно із вартістю навчання за четвертий курс бакалаврату. Ми також підвищили ціну приблизно десь на 1000, від 500 до 1000-1500 гривень. Тобто ціна змінилася не надто суттєво. Як змінилося, чи у відсотковому співвідношенні, чи в абсолютних цифрах, як змінилася вартість? Це довго розказувати, тому що розрахунки за кожною спеціальністю, вони різні, і ми виходили з собівартості передусім, оскільки ми не можемо працювати собі в збиток, і це, бо ми державний вуз. Але хочу сказати, що ми суттєво підвищили ціну. Ну, як суттєво? Ну, теж на 1000, де на 2, а де й на 3, в залежності від спеціальності. Я вважаю, що це не є перепоною для тих абітурієнтів, які хотіли вступити, оскільки добра освіта дешевою не буває.
Багато батьків нарікають на те, що вони бояться підводних каменів, підписуючи угоди на таку контрактну форму навчання, вони не вважають на те, що ціна навчання може змінитися упродовж наступних 4 або 5 років. Чи обумовлено у вас у договорах, що змінюватиметься форма? Так, безумовно, відповідно до закону, останньої редакції закону про вищу освіту, нам надано право, та я сказав би навіть обов'язок, індексувати плату за навчання за індексом, на індекс інфляції. Це офіційний показник, і знову ж таки, це державна політика, і ми в нурті цієї державної політики, повірте, це зовсім не наше бажання, це наш обов'язок. Пане Григорію, до вас запитання. Кожного року під час вступної кампанії діє такий собі телефон довіри, на який звертаються абітурієнти або їхні батьки, які мають якісь претензії до роботи чи приймальних комісій, чи вищих навчальних закладів, або ж навпаки щось оскаржують чи апелюють до влади такої місцевої. Чи були такі звернення, які саме, що, з чим звертаються? Ну, якщо говорити про звернення, то слід зазначити, що з кожним роком кількість звернень зменшується. Це свідчить про ті суттєві зміни, які відбуваються під час вступної кампанії, і прозорі правила гри, які для всіх є абсолютно зрозумілими. Тому в цьому році були дзвінки, пов'язані з тим, що лежить система, що система не працює. От в цьому контексті і були звернення. Але вчасно проведена роз'яснювальна робота, причому на всіх рівнях, починаючи з Міністерства освіти, закінчуючи приймальними комісіями вищих навчальних закладів, нам вдалося зняти цю напругу соціальну, образно кажучи, і, по суті, більше питань не виникало. Тому що хтось помилився, вніс неправильні, неточні дані, хотіли там змінити, система довго там спрацьовувала. Тобто отакі от технічні, суто технічні питання виникали, такі звернення до нас були, але я ще раз кажу, вони не носили такого великого масштабного характеру. Якщо говорити про такі проміжні результати вступної кампанії, то на сьогоднішній день скільки заяв уже прийнято або скільком відмовили у поданні заяв? Чи були якісь відмови от в РДГУ і в університеті водного господарства? Або, наприклад, абітурієнт подав занадто багато від можливої кількості заяв, чи ще якась? Були якісь такі нюанси? На відміну від минулого року, у нас таких прецедентів не було. Тобто і відмов не було, і не було звернень. Єдине було звернення з проханням змінити пріоритетність, чого ми не можемо зробити. В принципі, щодо того, скільки заяв подано, то, власне, сьогодні ця цифра, як уже було сказано, перевищує 14 тисяч заяв. Причому більше 3 тисяч – це заяви для вступників, які вже планують продовжувати навчання на вищих рівнях – спеціаліста і магістра. І, ви знаєте, цього року ми ж останнє приймаємо спеціалістів, і дуже багато студентів прагнуть навчатися чи отримати цей рівень вищої освіти. Власне, цього року, дійсно, я погоджуюсь з тим, що і звернень таких з претензіями до нас було набагато менше. А яка ситуація у вас? Якщо вже ми говоримо про загальну суму, то там можемо говорити у нас десь там про 17 тисяч, якщо додавати всі докупи. Але ситуація така, що я погоджуюсь з пані Клавдією, абсолютно не порівнювана з минулим роком. Набагато менше є таких відмов і набагато менше збоїв, хоча поодинокі випадки трапляються. От в нас був останній випадок, що учасник бойових дій звернувся, написав заяву, подав відповідно її в електронній формі, але виявилося, що він відео вже внесений, десь якісь курси він в тому році ще вступив, і таким чином вийшла така колізія, але я сподіваюся, до завтрашнього дня з допомогою влади ми ці питання врегулюємо, його звідти, можливо, виключимо і внесемо повторно, і в цьому році він зможе вступити. Тобто це окремі тільки поодинокі випадки, але ми завжди йдемо на зустріч і робимо все, що можемо. Як би не говорили про вступну кампанію, про її чесність, завжди звучала фраза про корупцію, про те, що як би там не було, як би електронним виглядом не подавалися документи, корупція завжди буде присутня. Особливо на спеціальностях, де є творчий конкурс. Чи творчі конкурси вже закінчилися в університеті, в РДГУ, зокрема? І чи дійсно такі
можуть бути якісь нюанси, чи можуть бути якісь тут підтасовки або зниження балів, зменшення тої кількості балів за творчі конкурси, збільшення, чи були подібні якісь звернення і нарікання? Про те, що когось незаслужено, наприклад, образили на тому конкурсі, комусь змінили кількість балів за творчий конкурс. Творчий конкурс – це дійсно така складна процедура, тому що важко оцінити здібності. Але у нас працюють в екзаменаційних комісіях фахівці, досвідчені професіонали, і я впевнена в тому, що вони спроможні надати об'єктивну оцінку тим можливостям вступників, які є. Так, дійсно, на сьогодні у нас завершується, тому що ще продовжується на заочній формі навчання творчі конкурси, але на денно вони завершені. Поки що до мене, як до заступника голови приймальної комісії, таких звернень не було, і я сподіваюся, що їх і не буде. Ви сказали, що дійсно цього року востаннє набирають абітурієнтів, студентів уже фактично на освітній рівень спеціаліст. Надалі вже спеціалістів не будуть, будуть лише магістри. І якщо говорити про парадигми сучасної вищої освіти, то вона скерована і зосереджена на самоосвіті. Чи можна сказати, що всі студенти, які зараз навчаються на третьому, а наступному році четвертий бакалавр отримають звання, готові осягати освітній рівень магістра? Це запитання таке до вас, пані Валерія. Ми проводили такі опитування серед студентів, оскільки ми самі готуємося до змін, які відбудуться наступного року. І, власне, переважна більшість тих, які навчаються на бакалавраті, планують надалі продовжувати отримувати вищу освіту вищого ступеня. Тобто ми не переживаємо за те, що ми, наша магістратура не буде заповненою. І зважаючи на те, що до нас звертаються студенти ще із інших навчальних закладів, то я думаю, в цьому плані буде все добре. Єдине, можливо, ми ще не готові цілковито так попрощатися зі спеціалістом, але разом з тим ми робимо все належне для того, щоб ці зміни зустріти з хорошим результатом. Якщо дозволите, я доповню, тому що з освітнім рівнем бакалавра сьогодні роботу в освіті ніхто не дає просто-напросто. Вимоги було спеціаліста, а зараз, оскільки спеціаліста не буде, то магістр. Іншого немає. Якщо говорити про магістратуру у вашому національному університеті, то завжди навчання на магістратурі було платним і платним, вірніше, дуже мало державних місць, а плата суттєво різнилася від тої, яка на бакалавраті. Чи суттєво змінилась вона і цього року, якщо ви говорите про те, що змінилася вона? Пропорційно не змінилась вона, як була та тенденція, про яку ви казали, закономірність вона збереглася. Єдина відмінність цієї вступної кампанії – це те, що у нас є набагато більше бюджетних місць, ніж в минулому році. В рази більше бюджетних місць, і це, я думаю, спрацювало позитивно і дасть свій позитив. Я думаю, що це дуже правильне було рішення міністерства. І магістратура, якщо ми вже йдемо європейським курсом, треба розуміти, що це справа обраних. Це є фактично третій зверху ступінь магістерський, так? Бо наступні є PhD, а далі доктор наук. Тому доктор філософії. Ну, PhD – це доктор філософії, а далі це вже доктор наук. Чи там хабілітований, як в багатьох країнах є доктор. Але основним ядром фахівців, які вирішують основні задачі, зокрема інженерні задачі, це є, звичайно, бакалаври. І ми намагаємося будувати програму таким чином, щоб людина, яка отримує диплом бакалавра, відповідала всім стандартам європейським і українським, яка могла виконувати основні ролі, основні задачі, працювати на будь-яких посадах, забезпечити соціальні ліфти в своїх фірмах, забезпечити розвиток своєї фірми. І для цього не обов'язково йти на рівень магістра. Хоча, звичайно, ми радимо і рекомендуємо йти на рівень магістра. Це доповнює, це розширює можливості, це фактично це інвестиція в свій бізнес, в свою долю. Але пам'ятаємо про те, що все ж таки
База – це бакалаврат. Ну, як би не говорили про те, що вища освіта – це локомотив суспільства, локомотив перебудови усього нашого устрою державного, то не забуваємо і про те, що кожен вищий навчальний заклад хизується в першу чергу випускниками і їх працевлаштуванням. Чи можна сказати, що на скільки відсотків, наприклад, забезпечені робочими місцями випускники Національного університету водного господарства та природокористування? Ну так, гамузом не можна говорити, тому що дуже різні спеціальності, дуже різний великий спектр випускників. Є спеціальності, які традиційно вже довгий час погано знаходять працевлаштування. І це якраз одні з тих спеціальностей, які користуються попитом. Це економіка, це менеджмент, це право. Ну, право, можливо, менше. Якщо говорити про інженерні спеціальності, то, мабуть, за малим винятком того переліку, який ми маємо, практично 100% наших випускників знаходять своє працевлаштування. Якщо не в перший рік, то в наступні 5. Причому працюють в різних частинах світу, на хороших посадах, є відомі вчені, навіть відомі письменники, і в тому числі белетристичного жанру. Ну, скажіть, будь ласка, де ще стільки народжується геніїв гуманітарних, як в технічних вузах? Тільки там. Наприклад, Максим Кідрук, відомий всім, це наш випускник. Прищепа Наталка, яка от недавно з 800 метрів в Європу взяла, стала чемпіонкою Європи, їде на, отримала путівку на Олімпіаду, ми дуже гордимося, радіємо з нею. Тобто і спорт, і технічні спеціальності, все це дає можливість людям знайти себе. Розумієте, не можна так міряти простими такими мірками, що ти закінчив, і тут вже черга стоїть тебе взяти на роботу. Треба бути кимось, треба щось з собою уявляти, тоді можна претендувати на якісь посади. Кожен новий міністр освіти вказує на те, або говорячи про якісь реформи, ну, до речі, дійсно, освіта – це галузь, яка найбільше і найчастіше реформується, і завжди повинна бути на вістрі події, йти в ногу з часом і перетворюватися постійно. Але кожен новий міністр вказує на те, що варто започаткувати таку систему, як планування, і планувати, скільки нам треба спеціалістів в тій чи іншій галузі, маємо знати, скільки їх має бути на виході, і де їх потім працевлаштувати. Як ви вважаєте, чи доречно оце планування, чи природньо такий добір має існувати, і якось так воно має бути природньо, а далі випускники знайдуть собі роботу самі? Ну, ви знаєте, що підготовка і здобуття вищої освіти – це не є обов'язково, що людина, здобувши вищу освіту, зобов'язана працювати за фахом, там, скажімо. Є велика кількість людей, які здобувають вищу освіту і працюють абсолютно в інших галузях, абсолютно в інших сферах. І це є цілком природньо, нічого страшного в цьому немає. Або йдуть, перепрошую, нічого здобувати освіту. Так. Слушно. Так, абсолютно. Тому те, що щось треба удосконалювати, те, що десь треба регулювати деякі процеси, де буває надлишок, по якій спеціальності дійсно величезна кількість, можливо, себе не може реалізувати, то тут уже треба вивчати питання не просто, що вони здобувають вищу освіту, а, можливо, в тому чи іншому навчальному закладі щось із підготовкою не все гаразд. Тому що, як правило, ті люди, які здобувають вищу освіту, вони в переважній більшості себе реалізовують. Звісно, що на всіх місць десь, можливо, на державних установах, державних підприємствах не вистачає. Це цілком логічно і природньо. Але ж іде і зміна кадрів, і спрогнозувати, що ми підготуємо 100 спеціалістів за одним напрямком і маємо сьогодні 100 вакансій, ну так ніколи не буде. Гаразд. А минулого року Міністерство освіти відмовило у акредитації 80 вищим навчальним закладам. Тепер в Україні їх залишилося близько 300. І чи можна сказати, що вони дійсно усі достойні і варті того, аби на виході давати якісно підготовленого спеціаліста? Якщо говорити про вищі навчальні заклади нашої області. Ну, очевидно, питання до мене. Так. Я не зовсім погоджуюсь з тою цифрою, яку ви назвали, що 80 вищих навчальних закладів не акредитовано. Мова йшла про те, що у нас в Україні було понад 800 вищих навчальних закладів, а їх залишилось тільки, як ви назвали. Ні, я кажу, що впродовж року 80 відмовили в ліцензії. Я розумію, так. Мені приємно, що ті вищі навчальні заклади, які працюють у нас на нашій Рівненщині, вони всі продовжують функціонувати. І от ми сьогодні бачимо і нове ГП, і РДГУ, і Національний університет Острозька академія, і Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені Степана Демінчука. Вони тримають високу планку своєї освіти і користуються попитом у наших вступників, і жодних у нас проблем немає.
1 серпня будуть оприлюднені списки абітурієнтів, які рекомендовані до вступу на бюджетну форму навчання і яким рекомендовано вступ на контрактну, за контрактною формою навчання. Чи можна сказати, що на сьогоднішній день от якась вже кількість абітурієнтів у вас визначилася по пріоритетності? Адже цього року абітурієнт мав визначити пріоритетні спеціальності. Пані Клавдія, є якісь вже такі показники? Ну, безумовно, ми вивчаємо ситуацію і ми знаємо кількість вступників, які подали у нас заяви з першим, другим, третім пріоритетом. Ми знаємо, що це вже наші вступники, особливо тоді, коли бачимо їхні конкурсні результати. Але прогнозувати ситуацію, так, згідно того моніторингу, що ми проводимо, ми бачимо, що ми будемо мати вступників, ми будемо мати студентів, але прогнозувати цілковиту ситуацію, скільки ми їх будемо мати, це дуже зараз складно. Надзвичайно складно. Це дуже погано описувана система, повірте. Я зрозуміла. Ну, сьогодні ми говоримо про майбутніх студентів, про сьогоднішніх абітурієнтів, завтрашніх першокурсників, але багато уже першокурсників або ті, хто пішли на другий, третій і так далі, інші курси, кажуть про те, що у вищих навчальних закладів існує така невгласна такий наказ зменшити кількість бюджетників, тобто за будь-яких умов зрізати їх на екзаменах, аби вони не отримували стипендії. Такі нарікання є, такі скарги є. Чи доходили до вас такі чутки? До мене багато всяких чуток доходить. Повірте, не варто чуткам довіряти. Є об'єктивна ситуація. У нас, наприклад, ми створили цього року Центр незалежного оцінювання, внутріуніверситетський, який дає можливість, скажімо так, відділити викладача, який вчив студента, від приймання ним заліку чи іспиту. І це не тільки зменшує рівень якихось зловживань, бо я не боюсь називати це корупцією, бо ця корупція більш стосується державних органів влади. Але це дає можливість певним чином впливати на якість освіти. І ніяких, повірте, комп'ютер не має ніяких упереджень, йому байдуже хто це, він об'єктивно оцінює і не може впливати на такі речі. Я думаю, що викладач теж, оскільки, повірте, викладача інші зовсім пріоритети і дбати там про якісь... Очевидно, питання стоїть в тому, до прикладу, у вас було 100 бюджетних місць, а стоїть завдання, щоб їх було 80. От така позиція. При вступі чи при здачі? Ні, мова йде про тих другий, третій курс студентів. Так, я розумію. Тобто йдеться про те, що ніби хтось там штучно зменшує кількість. Цей процес є чи немає? Немає такого. До вас такі чутки теж не надходять. Ні, чутки надходять, але ми говоримо про факт. Ми їх спростовуємо, ці чутки. Ми говоримо про факт. Цього немає. Розумієте, про що йде мова? Коли студент навчається не дуже добре і невчасно там здає іспити, має, образно кажучи, хвости, і в нього виникають певні проблеми. Тобто тоді сам він винен. На жаль, час нашої програми вичерпав. Він шукає винних тоді. Так, ми мусимо закінчувати. Дякую вам за цікаву розмову. Нагадаю, що говорили ми сьогодні про проміжні результати вступної кампанії 2016 з гостями студії, представниками вищих навчальних закладів та управління освіти і науки обласної державної адміністрації. Дякую всім за увагу. На все добре. До побачення. Thank you.